Ми от намагаємося зрозуміти, яким чином і з кого, з чого потрібно починати і продовжувати от сьогодні ті етапи покарання для держави Російської Федерації, для тих, хто віддавав накази, для тих, хто приймав такі рішення, для тих, хто виконував ці злочинні накази. Ну і, в принципі, для всіх причетних. От на вашу думку, найважче сьогодні притягнути до відповідальності кого і що? Російську Федерацію і найвище керівництво? Чи, знову ж таки, тих, хто виконує накази, і тих, кого ми потім будемо обмінювати після того, як затримуємо? Ну, Росія і Володимир Путін, і всі тих, кого Путін відправив в Україну, вони вчинили цілий ряд злочинів. Це кримінально-правові злочини. Взагалі, все, що відбувається в Україні, і все, що робить Путін, це підпадає під злочини проти людяності, і це підпадає під військові злочини. Сучасна міжнародно-правова система, на превеликий жаль, не є ефективною в частині притягнення цих злочинців до відповідальності. Ну, є декілька судових інстанцій, які повинні розглядати такі справи. Перший – це Міжнародний кримінальний суд, другий – це Міжнародний суд при Організації Об'єднаних Націй, третій – це Європейський суд з прав людини, четвертий – це окремий суд. Спеціальний трибунал. І ваш попередній гість, він дещо розповідав про Нюрнберг. Тобто це тоді, коли була створена особлива спеціальна система притягнення до кримінальної відповідальності очільників нацистської Німеччини. Нам треба буде йти всіма шляхами. Всіма шляхами, не дивлячись на те, що кожен з цих шлях має складну юридичну процедуру, але саме те, що на нашій стороні справедливість, на нашій стороні міжнародне право, на нашій стороні те, що Путін і його військові злочинці повинні бути притягнені до відповідальності. Тому зараз саме важливе, ще починаючи з 2014 року, з нашого досвіду, коли ми розпочали, і мій уряд розпочав надзвичайно широку юридичну кампанію по притягненню Росії до відповідальності. Саме основне – це збір доказів. І те, що Міжнародний кримінальний суд розпочав вже провадження і фактичного розслідування по путінським злочинам в Україні, це дуже серйозний крок вперед. За заявою Генерального прокурора України вже порушено більше 10 тисяч кримінальних проваджень щодо притягнення путінських нацистських злочинців до відповідальності. Ще раз підкреслюю, що нам треба буде задіяти всі правові механізми. Є ще один правовий механізм – це притягнення до кримінальної відповідальності путінських злочинців як в самій Україні, так і в країнах-членах вільного світу. Сполучені Штати зараз дають питання щодо внесення змін до свого законодавства, яке дасть можливість притягати до відповідальності в США тих осіб, які перебувають на території Сполучених Штатів, але які задіяні були в війні проти України, які вчиняли військові злочини. Тобто широкий спектр юридичних механізмів, саме основне – це кожен факт злочин документувати, звертатися до всіх міжнародних інституцій. І я сподіваюся, що настане час, коли наші західні партнери усвідомлять необхідність створення окремого трибуналу по притягненню Путіна і злочинців до відповідальності за військові злочини на кшталт того, який був створений по притягненню нацистів. Тобто новий Нюрнберг проти Путіна. Є друга частина цього питання. Ця частина лежить не в кримінально-правовій відповідальності, а в фінансово-правовій відповідальності. Як стягнути з Путіна, як стягнути з Росії сотні мільярдів доларів і збитків, які вже нанесла Росія. Агресія проти України. Так. Я думаю, що це окреме питання. Якщо вам буде цікаво, то будемо це обговорювати. Там, звісно, це цікаво. Так, окреме питання стягнення, оскільки ми розуміємо про кількість сотні мільярдів, які вже ми маємо збитків, і війна ще триває, ми розуміємо, що збитки будуть ще. Їх треба компенсовувати. І чуємо ті ж самі Сполучені Штати, ми вже згадували про них, які кажуть, ну, у нас немає сьогодні такого законодавства, яке б дозволило конфіскувати, передати Україні. Ну, тоді, виходить, треба створювати нове законодавство. Чи що робити? От ваша відповідь. Ну, в Сполучених Штатах, чому ми зараз кажемо про Сполучені Штати? Ну, ви знаєте, взагалі, нам треба оцінити обсяг підтримки американського народу Україні.
Байден підпише зараз пакет про надання додаткових 40 мільярдів доларів Україні. Загальний обсяг допомоги США Україні станом на сьогодні, ну вже з новим підписаним пакетом, буде складати 54 мільярди доларів США. Це втричі більше, ніж всі країни-члени Європейського Союзу разом взяті. І взагалі для США це історичний обсяг допомоги, це найбільший обсяг допомоги за останні десятиліття, які американці нам надали. Але платити за ці злочини повинен Путін і Росія. Сполучені Штати прийняли рішення про арешт активів, і не тільки США, але в країни-члени Європейського Союзу і Великобританія, і Великої Сімки прийняли рішення про арешт російських активів. Як Центрального банку Росії, а це близько 300 мільярдів доларів, так і арешти активів чи то державних компаній, чи то російських олігархів. Зараз загальний обсяг таких заарештованих активів – це 1 трильйон доларів. Але треба не просто, щоб їх арештували. Цей 1 трильйон доларів належить Україні. Тому що зараз різні оцінки. Одні кажуть, що 100 мільярдів у нас втрати від інфраструктури, інші 200. Ці цифри сьогодні є умовні. Тому що війна не завершилась, а економічні втрати України ми можемо рахувати щоденно. Тому саме важливе, після того, коли ці активи були арештовані, їх треба конфіскувати. Чи є в США така процедура? В принципі, для того, щоб Сполучені Штати прийняли рішення про конфіскацію цих активів, їм треба внести зміни в своє національне законодавство. І це стосується, це саме стосується країн-членів Європейського Союзу і кожної країни, яка вже зараз заарештувала російські активи. Чи можливо це зробити? Так, можливо. Це не просто можливо. По-іншому взагалі не може бути. Тому що уявіть собі, він розпочав війну, він знищує Україну. Ми втрачаємо найцінніше, це людське життя. І ми втрачаємо наших людей, нашу економіку, наш потенціал. А він думає, що він за це не заплатить. Тому що вже їхні там МЗС, як воно в них там називається, вже заявляють про те, що будуть ходити в суди. Справедливість ще раз на нашому боці. І тому конфіскація активів Російської Федерації повинна відбуватися в кожній країні, яка прийняла рішення щодо арешту. Якщо необхідно внесення змін до законодавства, такі зміни будуть внесені. Я вам ще скажу чому. Тому що ну, політики цих країн будуть зацікавлені в тому, щоб стягнути ці гроші з Росії. Тому що їхні виборці так само будуть задавати запитання. Чому тільки ми, як платники податків, платимо за це, чому за це не платить Росія? І всі ці гроші повинні бути відправлені на відновлення України і на компенсацію сотні мільярдів збитків, які Україна несе і вже понесла від російської агресії. Пане Арсенію, ми сьогодні проводимо такі паралелі та з цим Нюрнберзьким процесом, говоримо про покарання для тих, хто віддавав накази, і для тих, хто виконував ці накази. Якщо проводити паралелі, якщо буде створений трибунал, якщо Україна переможе, то цей трибунал триватиме дуже коротко, так, і всі ці злочинці справді отримають те, що вони би мали отримати. Відповідно, буде засуджений рашизм. Але рашизм – це є продовження логічне комунізму. І, власне, тоді, в часи після Другої світової війни, був засуджений нацизм, але не був засуджений комунізм, який і призвів, врешті-решт, до рашизму. Як ми можемо виправити ось цю таку історичну, фактично, помилку, якої допустилися наші попередники? Тому що ми знаємо, що в світі є дуже багато людей, які захоплюються Совєтським Союзом, бо вони не знають, що в ньому було погано, вони захоплюються тою такою картинкою, так? Те, що було на вітрині, а те, що були табори, те, що були голодомори і ще багато інших всіляких злочинів, власне, проти людей, проти їхньої свободи, там не знають цього. І, відповідно, є, засудивши рашизм, а не засудивши комунізм, є така вірогідність, що воно знову може
потім десь відродитися в якомусь вигляді? Ті, які захоплюються Радянським Союзом, вони або невігласи, або необізнані, або дурні, або просто проживають в сьогоднішній Російській Федерації. Тому що, якщо проживають в Російській Федерації, то тут можна багато складати з всіх попередніх визначень, хто ці особистості. Тому що, що таке сучасна Росія? Сучасна Росія – це найгірша калька колишніх совєтів. Тобто, Росія, коли вона себе оголосила правонаступником Радянського Союзу, вона себе оголосила правонаступником по активам Радянського Союзу, там, частково по пасивам, але вона забула себе оголосити по самому основному. Вони є нащадки сталінсько-більшовицької системи. Вся ідеологія Путіна заснована саме на цьому. Погляньте, будь ласка, який рівень підтримки серед російського населення Сталіна. Що є з цими людьми? І те, що ці потвори втворяють в Україні, тільки підтвердження того, що в російському ДНК пройшли невідворотні зміни. Вони перестали бути нормальними людьми. Тепер щодо того, як це засуджують. В чому була специфіка Нюрнбергу? Специфіка Нюрнбергу була в тому, що Німеччина капітулювала. І саме тому Нюрнберзький процес засуджував нацистських злочинців Німеччини, яка вже капітулювала і здалась. Саме тому, де лежить основа для того, щоб ці люди були притягнені, ці нелюди, були притягнені до кримінальної відповідальності. Основа лежить в нашій перемозі. Основа лежить в тому, щоб Україна, перше, встояла, друге, повернула всі свої території, третє, стала членом НАТО і забезпечила собі свою безпеку на століття вперед, тому що я не вірю в те, що Росія зміниться. Хто б там не керував цією Росією, вона була, їй завжди однакова. І четверте, щоб Україна стала економічно сильною. П'яте, весь все зовнішнє світове співтовариство повинно усвідомити ключовий принцип, взагалі не просто міжнародного права, ключовий принцип існування в цьому світі. Непокаране зло завжди повертається. І зло імені Путіна, зло імені нової нацистської Росії повинно бути покарано. Це довгий і складний шлях, але цей шлях повинен бути пройдений в ім'я безпеки сотень мільйонів людей на цій планеті. В ім'я безпеки України в першу чергу. Арсеній Петрович, ми тут так само говоримо впродовж нашого ефіру про наслідки в плані допомоги. Не тільки покарання, а й допомоги нам, оскільки війна ще триває. От один з аспектів цієї допомоги економічний. Ті жахливі події, які були свого часу на Київщині, так, на Сумщині, на Чернігівщині, сьогодні вони знаходять місце на Харківщині, на Запоріжжі, на Херсонщині, на Донеччині і Луганщині. Знову ж таки, по Харківщині окремо, ми вже сьогодні зачитували допис Людмили Денісової по тому, що там відбувалось в плані зґвалтування. Це дітей, просто жах. Я жах. Читав те, що Людмила. Це неможливо осягнути. Це читати неможливо. А уявіть, як ці бідні люди це все пережили. І ви розумієте, це вже до кінця життя. Саме так. І це травми, які до кінця життя. Вірно. І те, що було на Київщині, це стало свого часу стимулом для наших європейських партнерів і по санкціям, і по допомозі, і, знову ж таки, по допомозі фінансовій, я перед цим про військову мав на увазі, по військовій, по фінансовій допомозі, по санкціям. Зараз ці трагічні, ці жахливі, ці нелюдські історії по Харківщині, і це мова тільки про один регіон, вони, на вашу думку, стануть тим стимулом для ще більшої допомоги фінансової, економічної, от нашій економіці, яка так само страждає, для нарешті шостого пакету санкцій з нафтовим ембарго, для ще більшої військової допомоги, ще більшої кількості, чи ні, не стане. Це тепер частина жахливої статистики, яку фіксують наші правоохоронці.
Знаєте, це навіть було би цинічно прив'язувати ці жахливі людські трагедії, ну цей просто ну, насилля над людиною, до якихось обсягів фінансової допомоги. Це неправильно, це навіть негуманно і нечесно. Але такі паралелі, на жаль, проводяться, тому що після Бучі, після засудження, ми почули від німецьких партнерів, ми будемо нарешті виділяти, ну, без нарешті, ми будемо от надавати воєнну зброю. А Європейський парламент казав, ми виділимо більше коштів. От, на жаль, для них є стимулом трагедія. І чим глибша глибина тієї трагедії, тим більше для них це стимул. Я по-іншому це бачу. Я бачу це таким чином, що всі ці військові злочини і злочини проти людяності, взагалі проти людської гідності, проти людського життя, просто на кінець-то розкрили очі всьому світу. На жаль, не всьому, до речі. Ну, наприклад, Китай. Китай так і залишився на стороні Росії, але не на стороні тих людей, які цінують людське життя. Тобто світ побачив, що всі ці жахи, які вчинила Російська Федерація, що це реальність, це жахлива реальність, в яку вступив світ. І все, що Путін розповідав на різних зустрічах з різними лідерами, главами держав, це виявилось брехнею і фікцією. Реальність – це те, що ці потвори роблять в Україні. І для того, щоб Україні допомогти побороти Росію, для того, щоб Україні допомогти встояти, наші західні друзі усвідомили, що треба розкрити не просто кишені, а треба розкрити і військові арсенали. І фактично, звичайно, це підштовхнуло весь Захід до того, щоб розпочати безпрецедентну програму по підтримці України, взагалі по обороні України, по допомозі українському війську і українцям встояти і перемогти. Кожен такий факт військового злочину має дві складові. Перше, про що ми вже з вами говорили, це притягнення до відповідальності. А друге, це зобов'язання всього вільного світу, той, який себе називає вільним світом, допомагати Україні, щоб цих злочинів в Україні не було. Щоб вибити цих російських потвор з української території, з території української держави. Тому зараз я бачу взагалі безпрецедентну єдність всього світу по підтримці України. І взагалі це не те, що очікував Путін. От всі цілі, які Путін поставив, воно все з точністю до навпаки. Він перший поставив ціль, щоб НАТО не розширювалось. В результаті дві країни, скоріш за все, стануть членами НАТО. Другий, він поставив ціль, що Україна повинна бути демілітаризована. Ну, зараз Україна отримує одне з найкращих озброєнь від Сполучених Штатів Америки і від європейців. Третє, він очікував, що Захід взагалі розпадеться і не буде підтримувати Україну, і санкції не будуть запроваджені. Санкції запроваджені. Питання, яке ви, Нікіто, зараз задали, саме по нафті. Ну, шостий пакет так і не прийнятий. Так. І цифри, ну я вам скажу, цифри, вони ж незмінні цифри стосовно того, скільки Росія отримує кожен день від реалізації, від експорту своїх енергоносіїв. Всіх енергоносіїв, не тільки України, члени Європи. Мільярд доларів. Тільки європейці сплачують в кишені російського бюджету в середньому десь від 350 до 400 мільйонів кожен день. Ну і Угорщина, яка зараз не дає зелене світло по запровадженню цього ембарго на нафту, фактично цим дає можливість далі продовжувати фінансування російської військової машини. Я очікую, що світ в цьому питанні на кінець-то прийме рішення, що це буде або ембарго повноцінне, вони вже зараз 22 на 23 рік перетягують, або що це будуть запроваджені імпортні пізні мита або окремі податки на нафту, яка буде продаватися Росії. Ну там також все просто. Тому що європейці запровадять цей податок, а китайці не запровадять, індуси не запровадять. Я вже не кажу про те, що, ви знаєте, цифра сьогоднішнього дня, скільки Італія купила нафти в Російську Федерацію? Скільки? 4 рази більше в цьому місяці, ніж купили в лютому. В 4 рази більше. Наперед закуповують, мабуть. А чому? Чи ні? Тому що там, я вам скажу чому. Тому що в Італії два фактично російських завода по переробці нафти і нафтопродуктів.
І якщо російські активи далі будуть залишатися в країнах-членах ЄС і функціонувати, ну то, на превеликий жаль, ефективних санкцій не буде така, яку всі очікують. Тому, взагалі, питання по санкціям, воно потребує супер-супер важливої уваги. Там зараз створена спеціальна декілька так званих task force. Це такі, ну, я би сказав, спеціальні інституції в Сполучених Штатах і в Європі, які відслідковують запроваджені санкції. Але зараз саме ключове – це те, щоб запровадити так звані вторинні санкції. Це ті, хто перепродають російський товар, також повинні бути під санкціями. І друге, ну, на кінець-то запровадити ембарго на нафту і на газ. Газ – складніша проблема, але нафта – це реалістично. Стосовно допомоги, Арсеній Петрович, ми не тільки про фінансову допомогу. Деякі країни, ну, от, до прикладу, Ізраїлю, так, вони, якщо не військову допомогу, вони там надають бронежилети, каски, шоломи. Проте це, по суті, те, що може профінансувати, мовно кажучи, і приватний сектор, і звичайний громадянин. Ну, от, купа друзів моїх і за свої кошти розгрузки купляли, і бронежилети, і бронепластини, і направляли. Як, на вашу думку, з часом, то знаєте, кількість може зменшуватись в силу втомленості всіх, хто допомагає. Як нам сприяти тому, щоб не зменшувалася кількість цієї допомоги від приватного сектору, від приватних громадян із-за кордону, у тому числі і всередині нашої країни, і з боку бізнесів, фондів і так далі? Що повинно бути отим стимулом для постійної підтримки на, ну, на хорошому, так, на нормальному рівні тієї допомоги? Ну, розділимо. Перше, по приватній допомозі, або так, ну, назвемо її волонтерська допомога. Маса, зараз маса, і закордонні українці, і всі наші закордонні друзі, різні фонди, всі намагаються зібрати кошти для допомоги Україні. Надзвичайно важливо те, що подивіться, який рух в Україні. Тобто, кожен допомагає армії, кожна людина допомагає армії. Там моя фундація, я особисто свої власні кошти відправив, там бронежилети, тепловізори, машини, там загалом 25 мільйонів. Вже сьогодні моя фундація, я особисто віддали на те, щоб допомогти українській армії. Але приватний або волонтерський рух не в стані замінити цільову державну допомогу. Мова йде вже не про десятки, про сотні мільярдів доларів. І те, що ви, Нікіта, сказали, що, ну, цей маятник може йти в інший бік, це коли через місяць, два, три, ну, будуть запитувати, а чому так багато грошей Україні дали. І, до речі, це був предмет дискусії окремих сенаторів в Сполучених Штатах. Що от ми віддаємо Україні 40 мільярдів доларів, а у нас у себе проблеми в Україні. На жаль, така тенденція буде. Але ця тенденція буде в меншості. І для того, щоб ця тенденція була в меншості, Україна повинна демонструвати те, як вона сьогодні себе поводить, те, як ми б'ємося за себе. Ну, сучасна світова історія після Другої світової війни не має аналогічних прикладів. Тому Україна, українська влада, українські військові продемонстрували найбільш звитягу. Тому робота сьогодні і президента країни, і уряду через те, що вони спілкуються з нашими західними публічно звертається, не публічна робота. Це є запорукою того, щоб західні партнери далі продовжували підтримувати Україну. Це, до речі, в їхніх інтересах. Адже, коли Сполучені Штати видали цих 40 мільярдів, а вже зараз загалом 54 мільярди доларів в Україні, це в тому числі інвестиція в їхню безпеку. І це інвестиція в безпеку всіх країн-членів НАТО. Україна сьогодні захищає весь цивілізований світ від путінської навали. Надто високою ціною. І ця ціна набагато вища, ніж сьогодні. Пане Арсені, ви на початку нашої розмови сказали, що ви не вірите, що Росія зміниться. Якщо уявимо, що відбувся трибунал, вище керівництво Росії отримало свої вироки, опинилося за ґратами, як нам далі жити з тією Росією, яка не зміниться залежно від того, хто там буде біля керма? Є тільки один рецепт. Це сильна Україна. Іншого рецепту не існує. А сильна Україна – це країна-член Європейського Союзу. А сильна Україна – це Україна, яка є член НАТО і під захистом НАТО.
Що би не відбувалось в Росії, хто б туди не приходив, які б там не були зміни, моя думка залишається незмінною. Росія не поміняється. А якщо розвалиться? Частинки ці поміняються? Розумієте, багато дуже припущень. От якщо розвалиться, тоді ми з вами будемо вести інтерв'ю про те, що робити з розваленою Росією. А зараз поки що Росія бомбардує Україну і хоче знищити Україну. Нам зараз треба встояти, виграти цю війну і стати сильнішими після цієї війни. Це взагалі, це не просто історичне завдання. Це саме складне завдання за всю історію української державності і взагалі існування України. І я не... Мої окуляри не рожеві. Мої окуляри дуже реалістичні. Це не просто амбітна програма. Це програма історичної відповідальності за майбутнє покоління. Взагалі для нас екзистенційне питання. Втримати Україну, виграти війну, відбудувати Україну і стати сильними. І це потребує неймовірних зусиль, просто неймовірних, титанічних зусиль кожного українця, починаючи з президента і закінчуючи кожним громадянином країни. І титанічних зусиль наших західних партнерів. Тому я очікую, що план реконструкції, відновлення України, який прогнозовано буде в розмірі 500 мільярдів доларів, буде прийнятий. І в результаті цього плану країна буде будуватися як європейська країна з усіма стандартами і правилами. Ми не можемо будувати країну на старому фундаменті. Ця країна повинна відповідати найвищим стандартам ринкової економіки, демократії, свободи слова, боротьби з корупцією, чесного судочинства, ефективної ліберальної економіки, справедливості по відношенню до своїх громадян, соціальної, гуманітарної, медичної. Тобто мова йде взагалі про будівництво нової України після того, коли ми переможемо. Ключова передумова – перемога в цій війні. Вірно. Так, це ключове, до цього ще трохи треба докласти зусиль, бо правда. Бачимо, що росіяни не хочуть відступати, для них програш – це, власне, крах їхньої країни, бо їхня філософія перемагати будь-якою ціною гарматним м'ясом. Власне, якщо говорити про Україну в Євросоюзі, частина громадян, я думаю, що величезна частина громадян вважає, що ми вже заслужили те, щоб там бути тією ціною, якою платимо. Але якщо українці вміють справді гинути за свою країну, бо вона для них не порожнє місце, то в українців погано з дотриманням правил. Ну, так сталося, що цей Совєтський Союз мав свій вплив. Ми шукали, як би дурні правила обійти, і тепер, навіть якщо будуть розумні правила, то українці все одно будуть шукати, як їх обходити. А в Європейському Союзі дуже люблять, щоб дотримувалися правил і стежать за тим, як правил дотримуються. І, власне, якщо не дотримуються, то ті гроші, однією рукою гроші дали, так само можуть і забрати. От як нам переконати європейців, що ми готові не тільки вмирати з європейські цінності, але готові їх дотримуватися і їх оберігати? Ну, ми з 14 по 16 рік провели найбільший обсяг реформ. Це ж не те, що я кажу, що я так сам собі придумую, тому що я був прем'єром, і ми провели найбільший обсяг реформ. Ну, є міжнародне дослідження Vox Populi, де було написано чітко про те, що за цих два роки Україна провела безпрецедентні реформи. Це означає, що ми це можемо зробити. Я кажу, ми як Україна і кожен українець. У нас просто іншого виходу немає. Його просто не існує. Вихід є тільки один. Україна повинна змінитися. І я вам скажу, що українці не приймуть нову версію старої України. Після цієї жахливої війни, після цих випробувань, ніхто нікому не дасть займатися корупцією, політичною, фінансовою, економічною. Ніхто нікому не дасть далі тримати продажних судей. Ніхто нікому не дасть далі наживатися на бюджетних грошах. Ну, це так не буде.
Це нереально, тому що це нереально. Це українці заслуговують на зовсім інше життя. За це життя ще треба боротись. Я вкотре десятий раз повторю. Путін нікуди не подівся. Його армія нікуди не поділась. Його цілі залишились незмінні. І гроші у нього не закінчились. Загроза Путіна є така сама висока, як і вона була до 24-го і після 24-го. Тому ключове – це перемога. Саме так. І ми до неї йдемо поступово, але, ну, знову ж таки, йдемо. Арсенію Петровичу, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України, був на прямому відеозв'язку. Дякую.